Дивні обшуки в будинку Віталія Кличка. Сьогодні зранку туди завітали працівники Служби безпеки України. При цьому в СБУ заявляють, прийшли не до міського голови, а до бензинової мафії по сусідству. Однак мер Києва у цю версію не вірить і не розуміє, навіщо тоді цікавилися його квартирою. І підозрює, що вся спецоперація – просто частина кампанії із залякування. Про аргументи столичного очільника та реакцію силовиків Марічка Мельник. О пів на восьма ранку приблизно 20 силовиків заходять до будинку, де мешкає Віталій Кличко. Камера відеоспостереження зафіксувала, що правоохоронці перебували біля його квартири, саме коли він був на тренуванні. Вони прийшли до мене, телефонували, стукали, а потім, коли побачили, що Кличка немає, у мене такі... Я зрозумів, спустилися. Більш того, зараз зустрів сусідку, яка також каже, що вони дзвонили їй в двері, питали, де Кличко. В СБУ запевнили, обшуки в будинку мера проводили в межах кримінального провадження щодо фальсифікованих нафтопродуктів. Спецоперація тривала одночасно в кількох областях. Служба безпеки викрила масштабну контрабанду пального до України на понад 100 мільйонів гривень. Ділки нелегально імпортували великі партії з Білорусі та Росії. Ніякого відношення до самого пана Кличка цей обшук не мав. При цьому в ході обшуку за даною адресою було виявлено та вилучено документацію, а також печатки 68 юридичних осіб, фінансово-господарську документацію задіяних у протиправній схемі суб'єктів підприємницької діяльності, а також ноутбуки, електронну техніку і необліковані грошові кошти. Натомість столичний голова пов'язує сьогоднішні події нібито із тиском на нього з боку Банкової. Це случайність? Випадково? У мене великі сумніви є. Що такі випадкові речі? Я вважаю це тиском, психологічним тиском. Когось міські ініціативи дратують. Я виключно з цим пов'язую такі речі. Я розумію, що спокуса є для того, щоб керувати, назначити людину, яка буде керувати Києвом. Таке було в часи Януковича, коли усунули Черновецького і поставили Попова. І така спокуса, я бачу, залишається. Згодом про деталі спецоперації проти нафтових контрабандистів повідомили і прикордонники. Мовляв, у наслідок обшуків виявили не тільки документи, печатки і гроші фіктивних підприємств, а ще й сотні тонн підробних пально-мастильних матеріалів і обладнання для нелегальних міні-НПЗ. Марічка Мельник, В'ячеслав Фролов, подробиці телеканал Інтер.